Пане Юрію, як пройшла ніч і врешті розпочався ранок нині на Херсонщині? Ну, на жаль, ворог продовжує обстрілювати нашу територію. За останню добу у нас зафіксовано 41 прильот, 9 з них – це Херсон. На жаль, є постраждалі, 3 людини отримали поранення, з них одна дитинка. Зараз середній стан і наші медики зараз надають допомогу. Я думаю, там все буде добре. Пане Юрію, напередодні рашисти обстріляли Херсон забороненими запалювальними снарядами. От куди вони цілили і які пошкодження саме від цього виду озброєння? Вони час від часу використовують такі боєприпаси з РСЗВ «Град». Це спеціальний боєприпас для того, щоб на нашій території було як можна більше пожеж. Після використання вони використовують просто по житловій забудові. Тобто це не по військовим цілям, їхня мета для того, щоб заподіяти максимальну шкоду. На щастя, ДСНС дуже оперативно реагує на обстріл такими боєприпасами, виїжджає і ліквідовує наслідки обстрілу. Тому, на щастя, поки що значної шкоди вони нам не змогли принести. Пане Юрію, вже декілька місяців пройшло з моменту деокупації Херсону від загарбників. Станом на сьогодні, скільки людей нині залишається у місті? Вони все-таки повертаються? Чи наразі, попри обстріли і через обстріли, так само люди зараз надають перевагу тому, аби виїхати? І що нині з евакуацією так само? Евакуація добровільна, вона продовжується. Зараз не на часі повертатися до деокупованих територій, тому що безпекова ситуація, ну, вона дійсно дуже складна. Це, по-перше, постійні обстріли, а по-друге, це мильна небезпека, яка залишається, тому що в нас час від часу є втрати саме від таких от сюрпризів, які залишили російські військові на нашій території. В Херсоні, ну, близько 60 тисяч осіб залишається ще, але ж кожен день фактично люди виїжджають. Виїжджають як от за програмою добровільної евакуації, коли вони звертаються до військової адміністрації, так і самостійно. Якщо людина виїжджає самостійно, ми цього не можемо бачити, тому що немає жодних якихось перепусток на виїзд з Херсонщини, абсолютно вільно. Це на блокпостах здійснюється стабілізаційні заходи дуже оперативно, і людина їде далі. Ну, близько 50-60 тисяч людей ще залишається в місті. Пане Юрію, от про стабілізаційні заходи, один із елементів таких заходів – це коли наші правоохоронці починають шукати ось цих колаборантів та зрадників, які під час тимчасової окупації співпрацювали із рашистами. І от Служба безпеки України у Херсоні затримала зрадника, який сприяв тому, щоб українців кидали до катівень і виступав там, якщо не помиляюся, охоронцем. От маєте ще якісь деталі цієї історії? І чи багато таких людей в Херсоні от зараз починають виявляти? Дивіться, ми не будемо давати там жодних зараз деталі стосовно затримання осіб, тому що все ж таки це таємниця слідства, і правоохоронні органи, вони самі надають інформацію публічно, яку вважають за потрібне, для того, щоб не нашкодити слідству, не нашкодити іншим процесам. Таких осіб відносно небагато, тому що насправді відсоток колаборації на Херсонщині він не був дуже високим. Але, на жаль, і були зрадники. І, ну, кожен з них буде, якщо ще не встановлена особа, по кожному буде відпрацювання, кожен буде притягнути до відповідальності, це 100%. Там немає ніякого полювання на відьм, але, ну, кожна людина отримає те, що вона заслуговує в цій ситуації. Пане Юрію, ну, якщо і справді робота наших спецслужб – це, в принципі, таємниця слідства, то, врешті, робота наших рятувальників не під таким грифом, так би мовити. І коли я ще був у Херсоні, це були перші дні після деокупації міста і загалом правобережжя, рятувальники і ДСНС наші розповідали, що роботи по розмінуванню у них ще настільки багато, що вони навіть не беруться прогнозувати, скільки часу на це і років піде. Станом на сьогодні, які ділянки зараз найбільше все-таки заміновані, що нині із розмінуванням, та чи залишається небезпека на звільнених територіях?
Вони абсолютно праві. Дійсно, там роботи дуже багато ще. Знаєте, простіше сказати, що вже зроблено, ніж перераховувати, що потрібно буде робити. Ну, в першу чергу, розмінуванню підлягали об'єкти, які пов'язані з роботою підприємств критичної інфраструктури, для того, щоб забезпечити людям максимально комфортне життя на цих територіях і взагалі забезпечити життєдіяльність громади. Після цього об'єкти, скажімо так, комунальні, які були задіяні от надання медичних послуг, тому що це так само пріоритет для того, щоб люди наші мали можливість отримувати і своєчасно якісні медичні послуги. Насправді зараз от групи розмінування, і не тільки з наших херсонських, тому що працюють групи розмінування з усієї України зараз в області. Фактично вони кожен день працюють там в форматі 24/7, тому що роботи дуже багато. І ми ще не говоримо просто про територію, там де були якісь укріплення орків. Ми говоримо саме от про інфраструктурні об'єкти в межах населених пунктів. Тому що за межами населених пунктів там взагалі роботи ще стільки, що мені так само важко сказати, скільки часу це буде потребувати повністю виконання цих робіт. І хочемо ще наостанок запитати про український бізнес, адже ми знаємо, що рашисти, як тільки відступають, вони мародерять все і намагаються розікрасти, звичайно, що і бізнес. От чи починає він відновлюватися і в якому зараз стані? Якщо ми говоримо про роботу крупних підприємств, то це неможливо. Ми розуміємо, чому. Воно дійсно пограбоване, воно буде потребувати значних інвестицій для поновлення роботи цих підприємств. Це в першу чергу це переробка сільськогосподарської продукції. Ну, тобто цей бізнес зараз не працює. Але маленький середній бізнес, ну він такий саме незламний, як і самі херсонці. Тому дійсно бізнес повертається до Херсонщини, працюють магазини, працюють кав'ярні, працюють підприємства в сфері надання якихось побутових послуг для людей. Все це працює дуже важко, тому що безпекова ситуація вона складна. Зараз трохи простіше стало, тому що поновлена робота критичної інфраструктури, тобто є світло, є вода, і простіше стало працювати. Але наш бізнес працював навіть коли не було централізовано електрозабезпечення, підключали генератори і працювали. Тому все буде добре, все відбудуємо, тільки потрібно з орками розібратися, і все в нас буде добре. Безперечно, пане Юрію, але ж великий бізнес – це завжди величезні штати, і це велика кількість працівників. От що зараз із цими людьми, чи допомагає якось і держава, і місцева влада їм? Ну, насправді у нас є підтримка абсолютно всіх людей, які зараз перебувають на території, деокуповані, і є підтримка від міжнародних організацій, разова грошова допомога, є можливість постійно отримувати людям гуманітарну допомогу через гуманітарні штаби, незалежно від того, чи є в них зараз робота, чи немає роботи. Ми не розділяємо зараз, допомагати потрібно всім. Але ж все ж таки ми дуже сподіваємося, що після деокупації останніх наших територій ми зможемо створити умови для того, щоб якнайшвидше бізнес поновив свою роботу. Тому що ви абсолютно праві, це робочі місця, це розвиток регіону, це дуже потрібно. Пане Юрію, почули ми вас. Дуже дякуємо за цю інформацію з приводу Херсонської області. Дякуємо, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Для глядачів я нагадаю, дякую, що Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.